воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Добрий день, шановні друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні до мене в гості прийшов журналіст, правозахисник, активіст в нормальному сенсі цього слова Артур Журбенко. Вітаю, пане Артур. Вітаю, пане Тарік. Да. Дуже приємно бути в тебе в гостях, дуже приємно поспілкуватися з твоїм глядачем. Так що, давай поспілкуємося. Отже, давай поговоримо про наступне. Ти незвичайний журналіст, тобто тобі не подобається, наскільки я розумію, наскільки я тебе знаю, тобі не подобається сидіти за комп'ютером, просто працювати десь в офісі. Тобто ти любиш вийти в полі політичне і працювати на мінному полі Верховної Ради, да? Скажімо, ну, не тільки так. В Верховній Раді. Взагалі, по місту Києву політичне життя дуже вирує і дуже багато цікавих подій, тому... Але для нас найцікавіші ті події, які відбуваються в Верховній Раді. Розкажи, будь ласка, як до тебе відносяться наші обранці? Як вони, мабуть, тебе бачать і підходять і кажуть: Артуре, дай я тобі розповім, що сьогодні цікавого було у нас на засіданні, так? Ну, майже так, дійсно. Верховна Рада України нового скликання все ж таки має дуже багато персонажей, які в нас в політичному житті вже дуже давно, і це стосується деяких таких політичних сил, як там ПС, партія «Європейська солідарність», ну, ага. Це скорочена абревіатура, вони самі так собі її сформулювали. Там просто дуже розумні люди сидять в відділі маркетингу. Це дуже розумні, це факт. Партія «Голос», яка її лідер там... До речі, Вакарчук ще не співав тобі? Він мені не співав, але він вже намагається взагалі навіть «доброго дня» в мій бік не говорити, і коли мене бачить, намагається все ж таки. Так, коли навіть лицем до лиця ми з ним спілкуємось, він все-таки робить вигляд, начебто мене тут немає і не хоче спілкуватися. Чому саме так? Ти дійсно зауважив, що я виходжу в місто або виходжу в кулуари Верховної Ради для того, щоб поспілкуватися. Чому так? Тому що сучасна українська журналістика, вона досить така пасивна. І журналісти, коли приходять поспілкуватися з якимось політичними діячами, вони якось влаштовують їм таку теплу ванну. Тобто жодних таких питань. Ну, як я тобі зараз, да? Добрий день. Доброго дня. Ради Ні, ну, доброго дня я також, ну, всі, скажімо так, етикети культури я витримую, тому нікому не кажу: «Ей, привіт, Петро, йди сюди». Тобто в мене хоч і є бажання так йому сказати, коли вже сядеш, але я, звичайно, стримую себе. І дуже багато питань журналісти все-таки забувають задавати політичним діячам. Чи це, можливо, зв'язано з якоюсь там політикою редакції, там того чи іншого телеканалу або інтернет-видання, чи просто не хочуть розгортати ті скандальні питання, які в Україні не збирали партія ПС і її діячі. Ми будемо називати речі своїми іменами. Вони саме так себе, таку абревіатуру собі дали, так що ми маємо право, так що ПС на майбутнє вважати. Так, на майбутнє будемо вважати, що це партія «Європейська солідарність», щоб не повністю не забувати їхнім логотипом ефір, будемо називати їх просто ПЕС. От, і приходити самостійно і задавати питання, які дійсно болючі для кожного українця. Тобто, наприклад, розкрадання української армії через Ленінську кузню. Чомусь я жодного такого питання не чув в кулуарах Верховної Ради. Зі свого боку я заходив, я спілкувався з депутатами ще й в минулому скликанні, в восьмому скликанні, і дуже багато, коли була ще партія «Блок Петра Порошенка», дуже у багатьох представників цієї партії задавав це питання. Ці опитування можна побачити у різних топ-блогерів, вони виставляли на своєму контенті. Тобто бажання дійсно почути правду від цих людей, почути, що їх мотивувало, чому вони не боялися ніякого кримінального переслідування, чому вони собі дозволяли так нагло та нахабно зловживати своїми службовими повноваженнями. Петро Олексійович Порошенко вже реагує взагалі на мене. Я бачив, що у тебе він намагався твою камеру забрати.
Так, було це. А ти в шапці був тоді чи ні? Ні, не був без шапки. Тобто от, просто був в шапці, тоді тобто, він спочатку руками, шапку, можливо, а камера була в цілому. Да. Там я, можливо, би камеру не врятував, хоча і там все-таки це був невеличкий такий бій. Він в мене вирвав, я в нього вирвав. Це прям тільки завдяки тому, що я йому сповістив, що це був прямий ефір Фейсбук, він все ж таки включив. Там здоровий розсудок і мені віддав камеру, навіть там вкланявся, сказав, що вибачайте. Але після цього він нашу зустріч таку запам'ятав, і коли мене бачить зараз або питається мене перед іншими журналістами навішати на мене ярлики, що я журналіст, начебто Портнова, хоча ми навіть не в друзях у Фейсбуці. Стоп, я думав, що я запросив журналіста Портнова, що ви тут робите? На жаль, ні, все, я можу бути так. Ні, добре, лишаємося. Вже почали, то треба закінчити, так. І дійсно. Тобто, наприклад, один із останніх епізодів нашого спілкування, я йому задаю питання, будь ласка, прокоментуйте заяву Дональда Трампа, який виявив намір бути посередником в спілкуванні української влади і влади ОРДЛО. Він перериває мене на половині запитання, хоча там він чув запитання про Дональда Трампа, і розпочинає іншим журналістам розповідати. Дивіться, ось журналіст Андрія Портнова, який прийшов сюди поцікавитися, чому я не приходжу на допити в ДБР і так далі. Чому він не приходить на допити в ДБР, я думаю, сам Андрій Портнов може розповісти, тому що він сам чітко знає, які там кримінальні провадження проти екс-президента відкрити, за що його можуть прямо там в ДБР і взяти під варту і повезти не в ті місця, де він привик ночувати. Який ти злий. Я не злий, я справедливий. Тобто в мене таке підвищене відчуття справедливості. Тобто, якщо людина... Для журналіста це обов'язково мати. Людина все ж таки 5 років грабувала тебе, мене, моїх дітей, наших співвітчизників. Моїх дітей тоді твоїх теж, дітей давай, в тому числі, так. Щоб... І скільки, за рахунок, навіть якщо брати по мінімуму питання Ленінської кузні, де на Укроборонпромі було вкрадено просто колосальні суми, а ці суми могли все-таки врятувати величезну кількість солдатів, які там на Сході воюють, це вже інше питання, як вони воюють, чому вони воюють, але взагалі ці вкрадені мільйони могли врятувати комусь життя. За такі вчинки я вважаю, що ця людина не повинна просто гуляти по кулуарам Верховної Ради і розповідати, який журналіст правильний, який неправильний, він повинен просто сидіти в тюрмі. І просто це потрібно, щоб нова влада нарешті все-таки взяла і зробила це, і розплющила очі на очевидні речі. Не знаю, якось ти дуже предвзято, мені здається, до нього відносишся. Тим паче, а він не предвзято до нас відносився останні 5 років? Слухай, от скажи мені, будь ласка, от 26 вересня у Петра Олексійовича Порошенка було день народження. Так. Ти, може, якийсь подарунок йому зробив чи щось таке? Ні, я йому подарунок не робив, але я дивлюся, що Нацрада йому зробила такий подарунок. От я от саме про це хотів тобі розказати. Так. Насправді, дійсно, ми знаємо, що один із так названих опозиційних каналів вчора втратив. 112, так. Попросив його трохи посунутися. Урізати свій. Як це можна таким популярним бути? Нельзя бути на світі красивий такий, так? Дійсно, але тут взагалі ситуація двояка. Насправді цей канал був дійсно дуже опозиційно налаштований під час правління Петра Порошенка. Вони показували людям альтернативно взагалі погляд, показували альтернативних політиків, які мали намір, сміливість навіть говорити про ті речі, які вони говорили. Телеканал 112 дійсно має політичний контент, і все ж таки це дійсно політичні якісь маніпуляції, і ці маніпуляції в будь-якому випадку були десь погоджені в високих кабінетах. Тобто я вважаю, що хтось від цього отримує, хтось від цього навпаки втратить рейтинг. А ми розуміємо, що зараз розкручується тема, що Зеленський нічим не відрізняється від того ж самого Петра Олексійовича Порошенка, для того, щоб в черговий раз просто показати, що українці зробили там помилковий вибір або ще якихось таких думок насіяти взагалі в суспільстві, то от телеканал 112 закриття це також може бути як інструментарій. Але все ж таки це притиснення свободи слова, це все ж таки і ми тиск. Проти. І я чи дуже за? Проти, на, я дійсно це... Після ефіру я тобі руку пожму. Тобто журналісти, які творили цей контент, які хотіли глядачам розкрити ті теми, які вони розкривали, вони стали заручниками політичних ігор, і такого не повинно бути, на жаль. Ну, добре. Тобто, ми заручники все одно, я хотів би сподіватися на те, що все ж...
ситуація буде змінюватись. Мій оптиміст всередині теж це каже, це вірить. Давайте, так, давайте будемо вірити, давайте будемо вірити. Це була наша думка. А тепер давайте подивимось, що на цю саму тему нам розповість Олеся Медведєва і її блог «Ясно, понятно». Це ТВУ! То блогери України. Це ТВУ! Тут немає табу. Нацсовет по телерадиовещанию лишил цифровых лицензий 112-й телеканал. 112 Украины – это крупнейший в нашей стране информационный канал. В этом выпуске я хочу ответить на главные вопросы, что теперь будет с телеканалом 112 Украина и что означает этот наезд. Смотрите до конца, и все станет ясно и понятно. Ну и самый популярный вопрос. Телеканал 112 нельзя будет посмотреть по телевизору? Не совсем так. Регулятор отказал в продлении цифровых лицензий телеканала. Это значит, что уже с завтрашнего дня его, скорее всего, не смогут посмотреть владельцы цифровых приставок Т2. То есть те, кто перешел на получение цифрового эфирного сигнала. Ну это приставочка такая, Т2. Помните, рекламировали как-то? Т2. В кабельных же сетях телеканал остается, спутниковая лицензия у них еще есть. То есть жители больших городов, которых в основном обслуживают кабельные операторы, могут продолжать свободно смотреть канал. Как и владельцы спутниковых тарелок, в принципе. В целом, эксперты медиарынка, с которыми мы пообщались, прогнозируют падение аудитории этого телеканала в связи с потерей цифровой лицензии на 15-30% потери аудитории. При этом телеканал все равно останется первым среди информационных телеканалов Украины. Давайте разберемся, как Нацсовет отобрал часть лицензий. 112-й канал в ряде областей вещает через дочерние компании, которые еще в 2011 году получили лицензии Нацсовета как региональные СМИ. Однако, по факту, они просто ретранслируют сигнал 112-го канала. Это и стало, собственно, формальной зацепкой для чиновников. Они заявили, что по условиям лицензии филиалы региональные должны были производить свой местный продукт, а не показывать общеукраинский телеканал. Представитель телеканала, который сегодня присутствовал на заседании Нацсовета, привел следующие аргументы против отзыва нацлицензий. Он утверждает, что 112, а точнее юрлицо, которое представляет компания «Ретрансляторы», 35 раз в Нацсовет по телерадиовещанию подавало заявление о смене программной концепции канала. Но чиновники 34 раза отказывали, а 35-й последний раз вообще посчитали ненужным давать ответ. Видимо, с целью затянуть решение, а потом за нарушение этой концепции как раз и отобрать лицензию. На этом в Нацсовете заявили, что их не устраивал сам подход телеканала к смене концепции. Числиться региональной компанией, а передавать сигнал общеукраинского канала. В ответ на это чиновникам напомнили, что они меняли концепцию с легкостью другим телеканалам, например, Эспрессо ТВ. Также юрист телеканала заявил, что у трех членов Нацсовета уже давно истекли полномочия, поэтому вообще все решения этого органа незаконны. Очень, кстати, интересно, на это все сегодня отреагировал офис президента. Они сказали, что да, действительно, членам Нацсовета надо менять, и мы скоро поменяем. Ну да, когда уже лишили лицензии 112-го. На телеканале считают решение это Нацсовета политически мотивированным и призванным зачистить информационное поле под новую власть. На этих вот основаниях телеканал и будет обжаловать это сегодняшнее решение Нацсовета в суде, а также в других европейских инстанциях. Ну давайте с вами в принципе разберемся, а было ли это политически мотивированным решением? Планов по зачистке телеканалов Козака Медведчука в новой власти вообще никто не скрывал. О том, что по ним будут приняты некоторые решения, еще летом заявлял Никита Потураев. Тогда он был членом партии «Слуга народа», теперь он нардеп, а также член комитета парламентского по информационной политике. И он, кстати, предрекал, что новая власть будет действовать через Нацсовет. Для чего, собственно, собирались расширить его полномочия. И по этому поводу я записывала целый блог. Обязательно пересмотрите, интересно сопоставить факты. Однако, как показала практика, пока хватает и консервативных методов. То блогеры Украины. Тут немає табу.
Наступна тема, про яку я хотів би з тобою поговорити, це поїздка нашого президента до Сполучених Штатів Америки. І там відбулася зустріч з Трампом, і, в принципі, начебто все було непогано, але так вийшло, що потім ми дізналися, що Трамп вирішив розкрити таку таємницю. Тобто у пана Зеленського з Дональдом Трампом відбулася перша розмова, коли. І от розпечатку цієї розмови. Стенограму, так? Стенограму, да. Тобто її відкрили і виклали в інтернет. Тепер всі можуть переглядати, що саме казав Трамп, що саме казав, відповідав йому Зеленський. І вийшло так, що там були деякі речі, які, мені здається, пан Зеленський не хотів би, щоб ці речі були відомі всім. І тепер, якщо подивитися на телеканали, той же «П'ятий канал», то там починають… Слава Богу, не дивлюся. Ну, а треба. Да. Щоб психіка трохи отак розшаталася, то обов'язково треба дивитися ці канали. І там розказують про те, що це було фіаско. Як ти думаєш, які будуть наслідки от всієї цієї ситуації? Наскільки це вплине на, скажімо так, рейтинг президента? Чи будуть… Позитивно для опонентів Зеленського воно дійсно вплине, а негативно для 73%, які повірили, які сподівалися, що буде щось змінюватися, які сподівалися, що будуть якісь зміни в позиції президента щодо взагалі подій в Україні. Пан Зеленський приїхав і повністю скопіював попередника свого пана Порошенка, який… Ну, я б з собою не погодився. Все ж це дуже сильно відрізняється від, автобуса і ну, куля паспортів. Вона менша, да, вона поміщається в кишеню, вона там плечі було не потрібно для неї нести. Але в цілому риторика заявлено, що от ми такі остання взагалі надія Європи від того, щоб там вас Росія не розірвала, не захватила. Тобто ми взагалі там стоїмо на сторожі всієї демократії. Тобто тебе це все ж здивувало мене трошки. Це не те, що здивувало. Я взагалі там, ну, якось навіть ще так заглянув, що дійсно це Зеленський, а не Петро Олексійович Порошенко. Така позиція все ж таки дуже сильно відбере електорату від Зеленського. Така позиція дуже відгорне деяких прихильників його в Європі, тому що ми знаємо, що Європа все ж таки стомилася конфліктувати з Росією через Україну. Вона все ж таки хоче якісь відновлювати економічні стосунки, тобто санкції хоче послаблювати. І для того, щоб це відбулося… Ти вважаєш, що не було приємно чути, що там погоджувався пан Зеленський? Якщо ви зараз, наприклад, там підете на якісь економічні домовленості з Росією, то ви просто там всю свою демократію зраджуєте, і ви будете змушені там якимось чином бути відповідальні там за ті що події, які відбуваються в Україні. Тобто це така Зеленський поставив дуже незручну позу багатьох політиків, які там в Європі все ж таки намагаються економічно зробити ріст своїх країн, а ми розуміємо, що ринок збуту Росія – це дуже великий, потужний ринок збуту, і це для Європейського Союзу все ж таки великий приток капіталу. І сама Європа дійсно страждає від того, що вона накладує санкції на Росію. А коли обнародували стенограму спілкування з Трампом, це я теж вважаю, що пан Зеленський, звісно, не сподівався, що він буде заручником таких політичних інтриг. Дивись, виходить, що він в цій бесіді був такий дуже комплементарний до Трампа і не проявив якусь політичну чуйку. Тобто, коли там Трамп його підштовхував сказати, що дивіться, ми такі класні, вам допомагаємо більше навіть, ніж Європа, а замість того, щоб якось там дипломатично вийти, щоб… Ну, просто подякувати, але не погоджуватися. Так, я дуже дякую, але ну, я вважаю, що кожна країна по мірі своїх сучасних ситуацій може допомагати нам, тому ми там дуже вдячні кожному за любу підтримку, яку вони нам підтримують. Тобто, дипломатично можна було і подякувати Трампу за те, що дійсно він так вважає, за те, що в чомусь його таке є переконання. І в той же час не попускати нікого з інших політичних діячів. Тобто більше намагатися бути посередині, так? Так, так. Це для політика дуже важливо, це ж дипломат, це міжнародний. Ми можемо, в принципі, пригадати, ну, мені здається, що все ж це була помилка Петра Олексійовича Порошенка, коли він вибрав позицію безпосередньо Хіларі Клінтон, і так неочікувано. Ну, а що на твій погляд? Треба робити, ну,
це, звісно... Ну, що треба робити? Треба вже обратно тут... Пану Зеленському, ну, на даний момент. В принципі, як відчувається, що його намагаються втягнути Трамп на свій бік, а демократи на свій бік. І якщо так подивитися, то, в принципі, це дуже великий ризик, тому що якщо, наприклад, Трамп переможе, а Зеленський був з демократами, то потім все ж таки буде приблизно те ж саме, що ми бачили з Петром Олексійовичем. І навпаки, якось от з цієї ситуації, якщо брати от те, що ми маємо зараз, є можливість якось відійти в сторону, щоб не бути нічим інструментом? Я вважаю, що в цій ситуації найважливіше просто поступити по букві закону. І згідно... Які страшні слова. І якщо дійсно є всі факти, які доводять якісь там стосунки сина Байдена з, ну, і вплив на нашу державу, то просто це потрібно аргументовано показати, обнародувати і сказати, що це не якась там намагання там... Тобто перейти на бік Трампа? Просто ні. Ну, а ми ж не знаємо, які там факти, ми ж не знаємо, які нам насправді є матеріали. Тобто ми можемо тільки з тобою зараз їх висловлювати тільки з позиції, що ми знаємо з мережі інтернет. Ми не дивилися ці документи. Тобто... Ну, да, дійсно, це дуже чесні люди, вони хотіли тільки добра, гроші вони ніякі не брали. Розумію, і через що це за люди. Трамп намагається розкрити цю тему. Да? Я прекрасно розумію, навіщо Трамп хоче це показати, і навіщо, яким чином Трамп таким чином може вибити взагалі політичний авторитет в Америці своїх конкурентів. Взагалі, він тоді залишить просто лице перед своїми виборцями, перед, і для інших міжнародних партнерів він покаже, що він просто політик, який дотримується законних норм, і тому, якщо ви хочете далі співпрацювати, то ви будете просто впевнені, що все буде там в рамках закону, ніяких там предпочтений до когось не буде. Це була наша думка. Тепер давайте подивимось, що нам розповість на цю саму тему Ольга Шарій. Це ТВУ. То блогери України. Це ТВУ. Тут немає табу. Привет, друзья! Вчера вы, конечно же, знаете, что обсуждали весь день и что смотрели весь день. Это выступление Владимира Зеленского на Генассамблее ООН. Читали все стенограмму его разговора с Трампом и радовались действительно назначению Антона Геращенко замминистра внутренних дел. И с каждым днем думаешь, зачем команда президента занимается самоуничтожением? И думаешь, остановитесь, прекратите! А они продолжают. Почему продолжают? Потому что вчера вот эту пулю, которую Владимир Александрович показал во время своего выступления, это было такое какое-то пробитие дна, это же кто-то посоветовал, кто-то же ему сказал, возьми пулю. Ну не просто скажи, что там умирают украинцы, идет война, а вот возьми пулю. Это же надо было додуматься после демонстрации кусков маршрутки, российских паспортов, европейских флагов или украинских флагов. Надо же было додуматься кому-то посоветовать показать пулю. А зачем они это делают? Я не понимаю, потому что ощущение у меня, что хотят все больше и больше прогибаться под команду бывшего президента, под парохоботов, небольшую кучку, как мы помним, под агрессивное меньшинство. Они, эта команда президента нынешнего, все больше и больше пытаются им понравится. И ощущение, что там есть 73%, которые голосовали. Подожди. У нас здесь 25. 8. 8% парохоботов. Нам надо их убедить, что мы хорошие. Пожалуйста, а ты подожди. Но самое интересное, что если Зеленский и старается, а точнее не Зеленский, а скорее всего его команда, понравится парохоботам и бывшей власти, то у них, ну, не получается. Ребята, старайтесь больше, потому что вас вон абсолютно постоянно. Після спілкування із російськими журналістами українську пресу Володимир Зеленський сьогодні ігнорував. Жодних коментарів на прохання журналістів не давав. Мочили Зеленського вчора на нашому любимому прямому весь день. І мочили, причому от начала і до кінця. А раніше як, наприклад, якщо Порошенко їде, підтримати треба. Нельзя, як так можна на президента? Він же їде захищати Україну на міжнародній арені. І от так от на нього нападати, цього нельзя делать. А тут как, тут нормально. Тут Зеленский и пошел не так, и посмотрел не так, и, оказывается, российским телеканалом давал комментарии, а украинским не захотел. Пан Володимир, а чего вы игноруете украинские ЗМИ? Дайте, пожалуйста, короткий комментарий. Я не был на украинские ЗМИ. А
Кого именно игнорировал, я думаю, мы можем догадаться и понять. Это, скорее всего, был прямой канал. И Владимир Зеленский мог просто сказать, что «а я не хочу прямому каналу давать комментарии». И все. А что бы случилось? Перевернулась бы земля с ног на голову. Я не хочу давать прямому каналу комментарии. А он начинает: «я не игнорую украинские СМИ». А прямой еще і сверху говнеца. Там не дуже добре відгукується наш президент про Меркель і Макрона. Знаєте, тепер же ж вони це прочитають і побачать, а нам же далі треба співпрацювати із Німеччиною, з Францією. Ну, тобто... Поэтому вечерком понос пошел знатный. Дипломатия по-украински – это нельзя ничего плохого говорить про Меркель и Макрона. Это и есть позиция сильного государства. Нельзя ни в коем случае. А вдруг потом нам не помогут? Але принаймні і у Німеччині, і у Франції, і скрізь будуть знати, що є 100% генпрокурор Зеленського. Да. Более того, на прямому каналі були недовольні 100% генеральним прокурором Рябошапкой. Ну, це дуже странно. Як ви знаєте, в стенограмі, яку опублікував Білий дом, Зеленський сказав Трампу, що буде 100% чоловік Зеленського, який буде розслідувати всі діла. І якщо генпрокурора назначає президент, то это логично, что он назначает своего человека, которому он может доверять. Но еще логичнее, еще смешнее слышать это от предыдущей власти, у которой генпрокурор был кумом президента без юридического образования. Більше того, я вам хочу нагадати, що під цього 100% генпрокурора Зеленського, я його називаю генеральний прокуратор, тому що під нього змінили закон, і він повністю керує генеральною прокуратурою в абсолютно ручному режимі. Вам кажется, что это говорят о Юрии Луценко, под которого меняли закон и назначили генпрокурором без юридического образования? Нет, это про Рябошапку. А знаете почему? Потому что парохоботы обнаглели, и у них нет совести. И они вылезли уже всем на голову. Наступ. Ой, знаете, пам'ятаєте ці переможні реляції нашого президента про прямі перемовини з Путіним? О. Ви можете уявити цю людину на прямих віч-навіч перемовинах з Путіним? Сидів на кріслі не Трампа. Можете? Уявили, да? Уявили. Потом опытные, тяжелые политики, которым нам посчастливилось видеть последние 5 лет, которые нами управляли, и мы были счастливы искренне, они начали рассказывать о том, что вот это чучело сейчас на переговорах просто представляло нас. Вот мы — это политики, а вот это, конечно же, трэш и позор. Просто треба робити кожному те, що він вміє, і не лізти туди, куди він не вміє. Сказав Сергій Висоцький, який до цього працював журналістом, а взагалі закінчив тільки школу і нігде не вчився. І чому він вважає, що він має займатися політикою? Вот це для мене загадка. З одного боку, ми побачили, в принципі, так, якщо чесно казати, реальний стан і місце України в світі. Ми епізодичну роль граємо, маленька економіка, величезні проблеми. Проблемы с Россией ядерную. И все это, конечно, вина Зеленского. Я не знаю, как Зеленский мог довести страну до такого состояния, что теперь нам настолько стыдно. Стыдно выступать на международной арене, и как бы мы просто позорище. И зрозуміло все, что мы приезжаем, мы чогось хочемо від всіх, допомоги и так далее. Вот когда был Петр Алексеевич, ну, это просто было, ну, другой разговор был. Мы никогда ничего не просили, вот это вот не унижались, не юлили перед кем-то. С моей точки зрения, видовище неприємне, жалюгідне. Я тоже сначала подумала, что это он о своем лице, но нет, это он о переговорах Зеленского и Трампа. Такий розгублений учень поруч з удавом. Совсем другое дело, конечно же, Порошенко. Вот когда Порошенко встречался с международными партнерами и с президентом Трампом в частности, то он сразу говорил, он ногой дверь открывал в овальном кабинете и говорил: так, сел. Стосунки будуются між господарем и навіть не підлеглим, а власністю. Я не знаю, как за 4-5 месяцев можно было довести страну до такого состояния, потому что сколько Петр Алексеевич выстраивал для нас, сколько он, извините меня, опускал этого Трампа на свой уровень и говорил: так, послушай, пожалуйста, что хочет Украина, и давай нам это. И тут пришел Зеленский и просто все обосрал, он просто уничтожил всю репутацию и имидж Украины. И теперь мы вынуждены унижаться. Топ-блогеры Украины.
ТБУ. Тут немає табу. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Топ-блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, шукайте нас в соціальних мережах. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.